Вітаю вас. Вечірній ефір на телеканалі «Миколаїв» триває. І зараз ви дивитесь програму «Точка зору депутату». І я представляю вам гостей нашої студії. Сьогодні до нас завітали депутат обласної ради Оксана Янішевська. Вітаю вас. Та директор департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації Алла Веліховська. Вітаю вас. Ну, це зрозуміло, оскільки ви представляєте департамент освіти, то і говорити сьогодні будемо про освіту. Розпочався новий навчальний рік. Як ми його розпочали, як були готові, як мережа закладів освіти була готова до початку нового навчального року? Але пересідно можу я розпочати, також володію цією інформацією. Готувалися до початку навчального року. Традиційно комісії, які об'їжджали і перевіряли готовність навчальних закладів, дуже в багатьох випадках депутати обласної ради і місцевих рівнів залучаються до цієї роботи, тому що більшість з них є тими людьми, хто допомагає школам, дошкільним навчальним закладам, опікуються школами, опікуються проблемами, виносять проблемні, частіше фінансові питання на розгляд своїх сесій. Тому депутатський корпус також залучений був до роботи, і всі наші навчальні заклади вчасно розпочали навчальний рік. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, збільшився контингент наших учнів, першачків стало більше. Сподіваюся, що у зв'язку з цим не стане більше проблем. Проблеми, на превеликий жаль, завжди є і в освітній галузі також. І ці питання більше стосуються матеріально-технічного забезпечення. Але за допомогою такої спільної роботи, роботи департаменту, обласної державної адміністрації, районних адміністрацій, депутатського корпусу, дуже часто проблеми намагаємось вирішувати і вирішуємо безпосередньо в кожному навчальному закладі. Тобто всі заклади розпочали вчасно, усі ремонти були завершені, все пройшло без зривів підготовка, так? Так, на щастя, все було добре. А що із забезпеченням, от ви сказали про матеріально-технічне, ну, найперше цікавить усіх забезпечення підручниками, навчальними матеріалами. Що у нас з цим? Дозвольте мені це питання розкрити. Цього року всі абсолютно учні будуть забезпечені підручниками. Є рішення уряду, Кабмін виділив 180 мільйонів цього року, причому це з утримання самих депутатів, вони з цим погодилися, з тим, щоб на підручники для 4-х і 7-х класів. Це практично 50% від тієї суми, яка потрібна на закупівлю тих підручників, які цього року йдуть за новими програмами. Я повторюю, 4-ті, 7-ті класи. 50% це забезпечують місцеві бюджети, і сьогодні практично всі нам доповіли, що Миколаївська область повністю готова до закупівлі підручників 4-7 класів. Для всіх інших підручники є в бібліотеках шкільних, і тому кожна дитина буде забезпечена підручником. Якщо можна, така невеличка ремарка, тому що сьогодні поступають вже звернення від батьків, що десь в навчальних закладах їх вимагають покупати нові підручники. Дійсно, сьогодні вчитель має право обирати для себе підручник і виходити на батьківську аудиторію і показати їм, що, будь ласка, якщо ви бажаєте, я вважаю, що краще вчитися за таким підручником, а не тим, що є в шкільній бібліотеці. Якщо батьки погоджуються і їх переконали в необхідності вчитися саме за цим підручником, тоді вони можуть закупати підручники. Тобто це тільки у вигляді пропозиції? Тільки в вигляді пропозиції. Не може ніхто примушувати батьків купувати підручники. Якщо батьки відмовляються, то тоді школа забезпечує їх тими підручниками, які сьогодні знаходяться в фондах бібліотек. Єдине, у нас на якийсь період може бути затримка для всіх підручників першочків, але це пов'язано саме з тим, що цього року першочків пішло більше, ніж ми очікували. Чогось у нас є батьки, які злякалися 12-річного терміну навчання, і тому вони раніше віддали своїх дітей. Ми не можемо їх не взяти, але очікувалась одна цифра, тепер у нас на 120% більше. Тому от можуть бути невеличкі затримки, але знов-таки це все в межах області буде вирішено, і всі будуть забезпечені підручниками.
Це дуже добре. Я вам дякую, Оксана Альбініна. Мабуть, до вас наступне запитання, оскільки ви є депутат, ви є заступник голови адміністрації, і ви опікуєтесь такими питаннями, як допомога нашим переселенцям, яких у нас, на жаль, досить багато. Що з дітьми, що із школярами, що, як ви їм допомагаєте? Так, дякую за запитання, воно дуже слушне для нашого регіону. У нас перебуває не більше 8,5 тисяч переміщених осіб з Автономної Республіки Крим, з окупованої території Донецької, Луганської області. І в цій кількості майже 2 тисячі дітлахів. Серед них є діти, які влаштовані до дошкільних навчальних закладів, є школярі, є ті, хто навчається в професійно-технічних училищах, і є студенти вищих навчальних закладів. Напередодні навчального року в місті Миколаєві за допомогою грантової програми, за допомогою Європейського Союзу, місто отримало грантові кошти на підготовку якраз дітей до навчального року. І діти, які проживають в місті Миколаєві, за рахунок Європейського Союзу цих грантових коштів були забезпечені новою шкільною формою, канцелярським приладдям, рюкзаками, тобто всім необхідним до школи в місті за рахунок європейських коштів ми дітей зібрали. Що стосується дітей, які проживають в районах. Також за допомогою і управлінь освіти районних, за допомогою депутатського корпусу, благодійників, райдержадміністрації. Всі разом допомогли кожній дитині зібратися до школи. Я проводила дуже багато зустрічей напередодні 1 вересня і чітко розуміла, що ця робота відбувалася, і дітей ми змогли забезпечити всім необхідним і для того, щоб вони розпочали навчальний рік. А ще в департаменті триває акція «Допоможи сусіду другу переселенцю». Що це за акція, розкажіть? Ця акція спрямована на те, що коли дитина ходить до школи або до дитячого садочку, до будь-якого навчального закладу, то школярі, які навчаються поруч, знають про те, що дитина є переміщеною і можуть надавати необхідну допомогу. Звісно, ми не говоримо про фінансову допомогу, ми говоримо більше про увагу, про моральну підтримку, але коли діти знають, що в школі або в класі є переселенець, переміщена особа з окупованої території, вони з радістю відгукуються, приносять. Йдеться, звісно, про канцелярські приладдя, про якісь підручники. М'яча можуть подарувати, так, книги спортивні краще, засоби. Але ми розпочали таку акцію, і діти з радістю відгукуються, допомагають тим, хто перемістився, приносять навіть іграшки. Ви сказали про депутатський корпус, згадали. Які, може, програми, які рішення були прийняті останнім часом депутатським корпусом саме для галузі нашої освіти обласної? На останній сесії обласної ради було прийнято дуже важливе рішення, оскільки ми переглядали бюджет по півріччю, ми виділили 1 мільйон гривень на закупівлю 2 шкільних автобусів. На сьогоднішній день, Алла Борисівна, поправте мене, якщо я помилюся, у нас 196 шкільних автобусів в області працюють, і була проведена робота щодо підготовки саме цих автобусів до навчального року. Але протягом останнього року, 2014, за умовами мобілізації, декілька автобусів було вилучено в Казанківському і Доманівському районах. Тому обласний депутатський корпус прийняв рішення виділити 1 мільйон гривень на придбання 2 шкільних автобусів. На сьогоднішній день процедура закупівлі вже розпочата, тендерна процедура. Я сподіваюся, що в найближчі там півтора місяці буде завершена і 2 нових автобуси, повторюсь, Доманівський, Казанківський район, вийдуть на лінії і будуть перевозити наших діточок. Але, Борисівна, а яка взагалі у нас ситуація із шкільними автобусами, із підвезенням дітей? Чи все там у нас добре, чи вистачає цього транспорту, як воно організовано, це перевезення? Дякую за питання. От вчора я тільки була на нараді, зразу хочу сказати, в Києві міністерстві, там повідомили, що починає діяти нова програма. Якщо область виділяє 1 мільйон, то уряд дає ще 1 мільйон на придбання автобусів. Дадуть нам 2 мільйони, значить і уряд дасть нам 2 мільйони, тобто 50 на 50. Тобто це таке заохочення? Це таке заохочення, да, місцевих бюджетів, щоб вони дійсно купували дітям ці автобуси.
Ну, з автобусами взагалі у нас потреба 222 автобуси. От на сьогодні 198 у нас є, тому ще у нас є потреба. Ну, виходимо з місцевих можливостей, десь автобус забирає з двох, з трьох шкіл, робить більше ходок, як кажуть, тому всі діти забезпечені підвозом. Зараз працює наш профспілковий комітет над тим, щоб і вчителі, які працюють теж в інших школах, були забезпечені таким самим підвозом. Дійсно, парк автобусів 68 сьогодні одиниць потребує оновлення. Просто оновлення, тому що вже застарілі, ви розумієте, ламаються. На це виділяються місцеві кошти, вони поступово оновлюють цей парк. Але я хочу сказати, що у зв'язку з оптимізацією шкіл, якої всі бояться, але це не так страшно, як здається на перший погляд, безперечно будемо працювати в цьому напрямі, щоб автобусів ставало якомога більше. Це було моє наступне питання, ви, мабуть, його передбачили, оскільки підвезення дітей, робота шкільних автобусів, воно і пов'язано також із оптимізацією і з малокомплектними школами. Це досить таке питання складне і для людей, мабуть, не завжди зрозуміло, з чим це пов'язано. Може, ви можете якось пояснити і якось може переконати когось, що оптимізація це, ну, може, не треба її боятися? Знаєте, я завжди протягом своєї депутатської каденції говорила про те, що, ну, нам потрібно бути відвертими з тими людьми, з якими ми живемо поруч. І вже майже 15 років на території області існує певна кількість шкіл, які давно не працюють. Більше 30 шкіл, які не працюють протягом останніх 10 років. Не працюють, але з балансу не зняті. І, ну, тобто вони утримуються, вони фінансуються? Ну, вони майже не фінансуються, тому що там немає навчального процесу, да? Але тим не менше вони ще стоять на балансі. І якщо ми говоримо про мережу навчальних закладів, то частіше за все, що в нашій статистиці ми відображаємо ті заклади, які вже сьогодні не наповнені і давно потребують того, щоб ми їх зняли з балансу, як освітні заклади, тому що немає наповнюваності дітей, вони вже давно закриті, як навчальні заклади. І от сьогодні ми проводимо цю оптимізацію мережі навчальних закладів. Але йдеться лише про ті, які вже і так давно не працюють. Але в зв'язку з тим, що цієї теми ми дуже боїмося і не йдемо до людей, не роз'яснюємо, про які заклади сьогодні йде мова, люди дуже, дуже нестримно інколи реагують на те, що в селах можуть бути закриті школи. Сьогодні ми говоримо лише про ті школи, які вже не існують, в яких давно немає дітей, які не використовуються як освітні заклади. Іншим етапом, коли пройде процес децентралізації, нам потрібно буде говорити про ті малочисельні школи, де є на сьогоднішній день 5 дітей, 10 дітей, де, на превеликий жаль, вчителів і обслуговуючих цю школу людей набагато більше, ніж самих учнів. Тут ми ставимо в першу, виносимо питання якості освіти. Якщо це малокомплектна школа, якщо недостатня кількість фахівців, вчителів по різних предметах, і як ми знаємо з практики, коли один вчитель викладає 3-4 різнопрофільних предмета, це про яку якість освіти ми можемо говорити. Якщо ми все ж таки дбаємо про майбутнє нашого суспільства і нашої держави, то наступним етапом нам треба зосередити свою увагу на якості надання освітянської послуги і на тому, що освітянська послуга має бути доступною для всіх. Звісно, говорити про те, що ми закриваємо чи оптимізуємо школи до тих пір, поки не буде вирішено питання з належним забезпеченням шкільних автобусів, підвезення, якісної дороги, нам зарано. Але все це всі ці питання, вони стоять на шляху тієї самої оптимізації. Тому я хочу заспокоїти наших телеглядачів. Закриття шкіл не відбувається. І поки оці всі питання не будуть вирішені, про це не йтиметься мова. Сьогодні йдеться про оптимізацію лише тих навчальних закладів, які давно вже не існують. Але, Борисівна, яка ваша думка про малокомплектні школи? Може, вам є щось? У нас дійсно сьогодні 490 в області, 495 класів, яких наповнюється менше 5 учнів. Якщо взяти статистику, 161 фахівець сьогодні викладає предмети не за своїм фахом. Дійсно, про яку якісну освіту в таких школах можна говорити? У нас є школи, в яких 9 учнів, але обслуговують їм 8
одиниць. Це, вибачте, йде заробітна плата, це, вибачте, йде утримання цієї будівлі. А про якісну освіту, а ми говоримо сьогодні саме головне, це про якісну освіту дітей, це рівний доступ до якісної освіти. Говорити ми не можемо. Окрім того, школа ще і заклад, в якому в першу чергу виховують. Виховують громадянина, виховують людину. Уявіть собі, дитина, яка знаходиться в малокомплектній школі. Беремо іноземну мову. Якість її – це перше. Друга – беремо різноманітні виховні заходи, які відбуваються в навчальних закладах. Цього немає. Психологів немає. Доступу до комп'ютера, до мережі інтернет – це ж сучасна молодь, як вона буде далі вчитися – немає. Участь в різноманітних благодійних акціях, акції на підтримку громади села, ті ж самі супутники, елементарно. Нічого цього не відбувається. Дитина знаходиться на індивідуальному навчанні. Вона навіть не спілкується зі своїми однолітками. У дитини немає друзів. Якщо в школі 5 учнів, да, то про які спортивні змагання, творчі якісь змагання може йти мова? Тому ми повинні сьогодні зосередитися і донести до громади, донести до тих людей, які сьогодні не сприймають оптимізацію, те, що оптимізація може піти на якість подальшої освіти будь-якої дитини. Я вам дякую за роз'яснення. Зараз досить так широко обговорюється законопроект нового закону про освіту. Угу. І що він передбачає, чим відрізняється цей закон, буде відрізнятися від попередніх, у чому його основні такі завдання? Я дякую за це питання, дозвольте, я відповім. Закон про освіту виноситься вже на розгляд в вересні цього року. У нас дуже потужна комісія працювала над цим законом, і я вам хочу сказати, що обговорення було достатньо активне, і я вважаю, що ефективне. Перше, ми перейдемо на іншу ступеневу освіту. Перші 5 років дитина буде вчитися в початковій школі. І от тут я хочу сказати і заспокоїти абсолютно всіх, відповідно до цих нормативів, до цього закону, в кожному селі буде початкова школа. Ці діти нікуди їздити не будуть. І громада буде допомагати їх утримувати саме в цьому навчальному закладі. Відповідно до нового закону, коли дитина переходить на другий ступінь навчання, вже необхідно вчитися в відповідному навчальному закладі, де можна забезпечити відповідну освіту. А вже 10-12 рік, тобто буде 5 років початкова, 4 роки середня і 3 роки старша школа, третій ступінь навчання. Там вже буде профільна освіта, коли дійсно фахівці з виробничою практикою будуть дитину готувати до свідомого вибору професії, свідомого вибору того навчального закладу, де він буде далі навчатися. Це перше. Збільшиться кількість годин на вивчення іноземних мов. Вже з цього року ми поступово створюємо умови саме для того, щоб наші діти, всі абсолютно, володіли іноземними мовами, були дійсно справжніми європейцями. Сьогодні вже запроваджено вивчення англійської мови, сьогодні з другого класу інформатика у нас йде, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві. Там багато в цьому законі, окрім дітей, ще йде і для вчителів нового, це сертифікація вчителів. Тобто не просто атестація, а кожен вчитель повинен підтвердити свій рівень, фаховий рівень з тим, щоб відповідно отримувати і заробітну плату також. Ви сказали про вчителів. Як у нас вирішено кадрове питання в закладах освіти? Наскільки воно проблемне для нашої області? Так, на превеликий жаль, сьогодні є недобір, нестача вчителів, і про це ми говорили вчора, коли засідала комісія під час засідання, коли ми обрали 100 кращих. Мабуть, Алла Борисівна більше скаже саме в цифрах і по районах. Я б хотіла б говорити про те, що на це звернули увагу навіть члени комісії, і ми жваво вчора обговорювали і роботу нашого університету педагогічного, і направлення яких цього року, на превеликий жаль, не було, і нестачу вчителів, і вирішення питань в районах щодо забезпечення житловими умовами, умовами для того, щоб молодий вчитель міг приїхати в село, в район, залишитися і отримати ті умови для життєдіяльності, для того, щоб можна було налагодити оцю фахову роботу і подальше
зростання молодого вчителя, якого сьогодні, на превеликий жаль, не кожен район може прийняти і не кожен район може забезпечити. Тому у нас і в деяких районах є нестача вчителів. Ви сказали про направлення. Це мається на увазі вчителі, які підготовлені за державний рахунок, це державне... Так. Да. Тобто зараз... Ну, цього року наш педагогічний університет, він без направлення випустив фахівців. Ну, тут нічого страшного з одного боку немає, тому що він абсолютно має на це право. З іншого боку, ви розумієте, що зараз молодь не дуже хоче їхати, повертатися в село. Отут ми знову будемо говорити про громадянську позицію, коли дійсно дитина закінчує навчальний заклад, але вона не є патріотом тої місцевості, де, вибачте, вона виросла. Отут можна говорити вже, звертатися до самих громад, які направляють цю дитину. Ви знаєте, у нас немає жодного району, з якого би не вступали діти на навчання практично по всім спеціальностям. А скільки їх повертається? От, це вже інше питання. Всі намагаються влаштуватися в місті Миколаєві. Зрозуміло, що це не є. Але тут є прекрасна така програма, і вона також працює, щорічно працює, це так звані підйомні. Підйомні, які даються молодим вчителям, які тільки закінчили вищий навчальний заклад і заключили трирічний договір на роботу в тому чи іншому місці. Якщо вони надають такі відомості, то їм виплачуються підйомні. І кожен район сьогодні, ми про це говоримо, якщо ви бажаєте, щоб до вас їхали вчителі, будь ласка, створюйте їм умови, так як це було і раніше, ще й в радянські часи. Депутатський корпус якось стимулює райони до цього? На сьогоднішній день дуже багато, оскільки йде мова про децентралізацію, і вже сьогодні є перші результати фінансової децентралізації, якраз набагато легше буде громаді розглядати саме це питання. І це стосується не лише вчителя, це стосується молодого лікаря. Так само забезпечення, оті підйомні, про які ми говоримо, це те, що має забезпечити громада. Тобто громада мусить заохотити молодого фахівця приїхати і працювати в районі. Якраз в умовах децентралізації, фінансової децентралізації, у громади буде ця реальна можливість не лише сприяти організаційно, а реально допомогти молодому фахівцеві. Тому депутати також над цим працюють і працюють з райдержадміністраціями для того, щоб допомогти налагодити цю роботу. Ви ж знаєте, що ми багато задіяні в роз'яснювальній роботі щодо децентралізації, фінансової децентралізації. Тому оці переваги децентралізації навіть у вихованні і в залученні молодих фахівців ми також роз'яснюємо. Я вам дуже дякую за те, що ви відповіли на наші запитання, знайшли час завітати до нашої студії. Дякую вам. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Точка зору депутату». Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв». Побачимось.